19 на годиннику, час новин на телеканалі ЮА Житомир. Мене звати Юлія Головня, сердоприклад Івана Черняєва. Вітаємо. Депутати Житомирської міськради сьогодні на позачерговій сесії ухвалили рішення звернутися до президента України Кабміну щодо ситуації з Житомирським лікарево-горілчаним заводом. Про це нам розказав кореспондент Суспільного Дмитро Поліщук, який наразі перебуває на сесії. За його словами, в рішення включили і згоду Житомирської громади щодо прийняття заводу в комунальну власність. Нагадаємо, 25 листопада 2019 року колектив Житомирського лікарево-горілчаного заводу на загальних зборах висловив недовіру керівнику підприємства Генріху Мікаеліану. А питання про заборону проведення будівельних робіт на земельній ділянці за адресою проспект Незалежності 29, на якій відновили будівництво та заправної станції, не підтримали. Сьогодні у Житомирі розпочався зональний етап конкурсу «Вчитель року». Упродовж наступних двох днів у Житомирській школі номер 7 за звання кращого змагатимуться троє вчителів з історії. Переможця цього етапу оберуть у суботу 30 листопада. Про свою участь та підготовку вчителі розповіли кореспондентам Суспільного. Учасник конкурсу, вчитель історії школи номер 12 Олександр Голяченко представив членам журі таку тему. Національна визвольна війна Хмельницького. Я починав цю тему вивчати ще в університеті, і зацікавила саме перша, це, звичайно, були в тому числі і літописи, в тому числі і різні праці того часу, де хотіли зрозуміти, що ж це за постать, яке вона внесла в розвиток української державності внесок, тому що дуже неоднозначна людина. Саме головне, що ми вчимо дітей, це міркувати. Тобто вони вчаться міркувати, вони вчаться робити висновки, і вони дуже гарно роблять історичні паралелі між тим, що сьогодні, тим, що було колись. Учасниця конкурсу «Вчителька історії Житомирського ліцею номер 25 Наталія Везнюк представила тему про співпрацю вчителя та учня. Участь беру вперше. Для мене це перш за все випробування власних сил, власних можливостей. Ну і відповідно співпраця з новими колегами, так, взяти досвід з інших більш досвідчених вчителів. Сучасна молодь, вона активна, вона жвава, і необхідно встигати за ними, необхідно знати, що вони хочуть, чого вони прагнуть, і власне йти в ногу з дітьми сучасними. Я представляю ліцей номер 2. Беру участь у конкурсі «Вчитель року» в номінації «Історія вперше». Прийшла, звісно, за власним волевиявленням. По-перше, хочу підтримати цей конкурс і, звісно, теж перейняти досвід. Тема моєї роботи – формування історичної свідомості на уроках історії. Достатньо така актуальна тема. Це пов'язано із подіями на Сході. І зрозумівши те, що у моїх учнів багато батьки, родичі, знайомі саме там воюють, тому їх це насамперед дуже-дуже хвилює. На сьогоднішньому конкурсі живий вчитель, живий досвід, живе сприйняття нової теми – це його бачення сьогодні, тут. На основі того досвіду, який він має. Цього року конкурс «Вчитель року 2020» проводиться у 5 номінаціях. Початкові класи, історія, хімія, зарубіжна література та образотворче мистецтво. Абсолютно кожна номінація має свої випробування. Спільними для всіх номінацій є випробування тести, де пропонуються питання, що стосуються фахових знань, методики, педагогіки та психології. І обов'язковим є урок у всіх номінацій. Далі всі конкурсні випробування відрізняються своєю способливістю і специфікою предметів викладання. Що стосується історії, тут пропонуються цікаві випробування, як методичний експромт, практична робота, де пропонується підійти саме до історичних фактів, взагалі до предмету історії, як надзвичайно багатогранного і багатоструктурного предмету, і пов'язати це із сьогоденням. Історія в місті Житомирі – це вже другий на сьогоднішній день, друга номінація. Вироби з бісеру, лози і глини, картини та ветенанки. Такі роботи представили сьогодні у філармонії вихованці гуртків з 5 спеціальних навчальних закладів Житомирщини. Захід приурочено Міжнародному дню людей з інвалідністю, який відзначається 3 грудня. Ми привезли сюди виставку робіт гуртка художньої вишивки. Цим гуртком керує наша випускниця, яка теж є нечуючою. До гуртка вишивки ходить приблизно 40 чи 50 дітей, і серед них чимало хлопців.
хлопчиків. І для них вкрай важливо, що така сама людина, як вони, яка не чує, змогла отримати вищу освіту, змогла досягти певних успіхів, вони з задоволенням відвідують її гурток. Я займаюся гурткою роботи 9 років. За моїх 9 років зроблено багато нових робіт. У нас існує 13 гуртків. Лозоплетіння, бісероплетіння, сольоне тісто, вишивання бісером. Я зробила таку рибку. Хлопці вирізали досточку, а я таку рибку зробила з глини і розкрасила. Я собі так і представила. Досточку хлопці вирізали, а я їжачка зробила. Осінь, і коли я закінчу школу, я почну брати і продавати ці картини. На виставці наш заклад, комунальний навчальний заклад, Житомирська спеціальна школа-інтернат, представляє вироби гуртківців і також діток, які на робочих майстернях готували спеціально до цієї виставки. Ми представили роботи в різних техніках. То тут є і витинанки, і робота є із мішковиною, і робота по дереву, роботи з пап'ємише, з бісером. У нас діє 18 гуртків по класах різних напрямків, і також 3 спеціалізованих гуртка в напрямку «Перша професія». Я активно працюю на гуртку «Планета творчості», і ось буквально вчора закінчила робити ось такий сувенірчик, який називається «Модна лялька». Його можна подарувати рідним, близьким, можна навіть ось прикріпити сумочку і покласти туди ще якийсь подаруночок, і це буде дуже приємно. 3 грудня вся спільнота відзначає День людини з інвалідністю. Ми зібрали установи всі, які є в області, звернути увагу суспільності до того, що є у нас такі діти. Ми привезли з собою виставку наших дітей, і ви бачите яскраві епізоди той маленької у кожної виставки, тому що ми взяли зовсім мало із кожної установи виставочних робіт, щоб звернули і подивились вся спільнота Житомирської області, які талановиті сьогодні ці дітки. У Житомирському інституті імені Сергія Корольова розпочався чемпіонат України з гирівоспорту серед курсантів з 9 команд вищих військових навчальних закладів. Нагороди першості будуть виборювати сотні атлетів, серед яких 20 жінок. Триватимуть змагання 2 дні, детальніше знає Володимир Шолдрук. Приїжджаємо вже не один раз на Житомирську землю. Багато разів підряд був чемпіоном Збройних сил України, чемпіон світу. Це наш спорт, спорт самих витривалих і вольових людей. Дуже запекла буде боротьба. Наша команда приїхала сюди у складі 10 чоловік. Для мене це перші змагання. Це змагання на достатньо велику витривалість. У змаганнях взяли участь 9 команд вищих військових навчальних закладів. Перша вправа для чоловіків розпочалася із поштовху гирі. Це не кращий мій результат попередньо на змаганнях. Я робив 110 підйомів на 160 рівків. Ну, це дещо сьогодні не дуже пішло, але в ривку ми також займемо перше місце і будемо надіятися, що команда наша займе перше місце. 8-разовий чемпіон світу Василь Пронтенко, який виступав за команду Житомирського інституту імені Сергія Корольова, у вправі із поштовху підняв гирі 137 разів. Перший результат в мене 150, зараз підняв 137. Тимчасово готовий відсотків на 80. Не виклався геть на максимум, але попрацював, прийшлося попрацювати. Молодь трохи піджимає, тому здавати позиції поки не збираємося. Поки перший, ще ривок попереду, побачимо, поборемося. Суть вправи поштовх гирь полягає у тому, що за відведені 10 хвилин спортсмен повинен підняти одночасно 2 гирі вагою по 24 кілограми кожна, найбільшу кількість разів. Володимир Андрійчук з Львівської академії сухопутних військ підняв гирі 153 рази. По
вдалося, скажімо так, повторити свої результати напрацьовані. Мій кращий результат 164, ну, в середньому 150-160 – це мої середні результати. Перші прорабі я переміг на 50%, але ще є друга вправа наступна – ривок гирі, ну, який я теж себе впевнено почуваю. Мета проведення цих змагань – відібрати кращих військових спортсменів серед вищих військових навчальних закладів. В основному це курсанти для формування збірної команди Збройних сил України для участі в міжнародних змаганнях серед військовослужбовців. Запека боротьба однозначно буде Харківський університет повітряних сил, Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, це Львів, привезли потужні команди, тому це наші основні суперники. Очікується боротьба на рівних, але все-таки рідні стіни повинні допомогти. Фінансування йде через Міністерство оборони. В наступному році у нас буде міжнародні змагання в Каунасі, в Литві. Отам краще будуть брати участь. Це український чемпіонат із зірового виду спорту серед військових вищих навчальних закладів буде відбуватися до 28 листопада. Тоді ж і відбудеться нагородження переможців. Володимир Шолдрух, Тетяна Білек. Новини на Суспільному. На цьому наш підсумковий випуск новин завершений. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Далі інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, завтра, 28 листопада, у Житомирі та області буде хмарна погода. Опадів не прогнозують. Вітер змінних напрямків до 5 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від 4 до 3 градусів нижче нуля. Вдень від 2 до 3 градусів вище нуля. У Житомирі вночі очікується від мінус 3 до мінус 2 градусів. Вдень від 2 до 3 градусів вище нуля.